Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Зростання цін на автомобільний газ, акція з рекрутингу до Військово-морських сил України, чіпування тварин та обрізання аварійних дерев у місті. Я, Богдана Будулуца, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Миколаєві зросла ціна на автомобільний газ. Середня вартість становить 33 гривні. Валентина разом із чоловіком приїхали з Галицинового у Миколаїв. Говорить, заправляють автівку частіше газом, ніж бензином. Ми з села їздимо так за ліками, за продуктами. Заправляємося раз на місяць з пенсії, так як нам дуже накладно. Зараз все подорожало, і якщо буде дороже, будемо рідше заправлятися. І так менше стали заправлятися. Максим працює автозаправником півтора року. Попри подорожчання автомобільного газу, кількість клієнтів на заправці не зменшилася, каже чоловік. Ми більше всього на газ приїжджали, чим на бензин, чим на дизель. Іменно машина газ може приїхати в день 150 навіть, може більше. На дизель, на бензин так же саме. У законопроєкті про внесення змін до Податкового кодексу України щодо імплементації положень актів права Європейського Союзу щодо акцизного податку йдеться. Акцизний податок поступово підвищуватиметься до мінімального рівня, встановленого у Європейському Союзі. За словами голови обласного осередку Спілка економістів України Олексія Мірошниченка, ціни на газ зросли раніше, ніж на інші види пального через складності його тривалого зберігання. Ми не можемо говорити нікого, що будь-яке подорожчання для економіки буде позитивним. Ну, це об'єктивна складова. Якщо бензин певною мірою стабільний, ми можемо спостерігати на 1-2 гривні на окремих заправках. Да? То газ ми можемо спостерігати більш уже системно, 2-3 гривні подорожчання. За інформацією Міністерства фінансів України, станом на жовтень 2024 року вартість газу становить від 32 гривень 99 копійок до 34 гривень 99 копійок. У Миколаєві ціни на автомобільний газ зросли від 7 до 10%, говорить економіст Олексій Мірошниченко. Нагадаємо, у вересні 2024 року президент Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизу на пальне. У Миколаєві 2 жовтня відбулася акція з рекрутингу до Військово-морських сил України. В рамках заходу роздавали інформаційні листівки та розповідали про наявні спеціальності у війську, а також про переваги при підписанні контракту зі Збройними силами України. Федору 18 років. На вулиці він зустрічає військового рекрутера, який розповідає чоловіку про можливість долучитися до війська за обраною спеціальністю. Федір каже, вважає такі заходи важливими, однак поки не збирається йти в Збройні сили України. Навчаюсь в місцевому вузі на моряка, спеціальність електромеханіка, тобто, а морська піхота теж пов'язана, ну, здебільшого теж з морем. Начальник одного з відділень комплектування лейтенант Олександр Томищ каже, головна ціль таких заходів – залучити до війська людину на бойову або небойову посаду, яка відповідала б її професійним навичкам. Свого роду я заповнюю анкетку, де її коротке резюме. Професія, навички, освіта, служила, не служила. Потім беру це резюме та пропоную військовим частинам. Військові частини пропонують посаду. І ми цій людині даємо право вибору. Тобто, якщо це програміст, ми допоможемо бути програмістом. Найчастіше люди обирають для себе спеціальність оператор дрону, каже рекрутер Вадим Чернов. Але також потрібні ті люди, котрі займаються обслуговуванням, штурмові дії, стрільці. Також людина може обрати військову частину, в якій хотіла б служити, говорить начальник рекрутингового центру Військово-морських сил Віктор Самохін. Якщо жоден із запропонованих рекрутерами варіантів не влаштовує, її переводять в резерв. Періодично ми виходимо на зв'язок з кандидатами, перепитуємо, вирішив, не вирішив, можемо запропонувати щось інше. Працюємо ми в кожному обласному центрі України. І маємо своїх рекрутерів в кожному місті, великому місті нашої держави. Заходи агітації у нас відбуваються періодично, там раз на тиждень або раз на місяць.
Також говорить про можливість здобути вищу освіту за рахунок держави. Каже, нині рекрутинговий центр військово-морських сил залучає до служби приблизно 200 людей щомісяця. У Миколаєві відкрився пункт чіпування домашніх тварин. За допомогою вживлення чіпу тварин реєструють на власника. Процедура є безпечною та безболісною для тварин та в майбутньому може сприяти швидкому поверненню загубленого домашнього улюбленця, розповіла директорка комунального підприємства Олександра Купінець. До Центру захисту тварин привела свого собаку на чіпування Діана. Жінка каже, про можливість реєстрації тварин дізналася у соціальній мережі Instagram. Навіть коли собака загубиться, зможу її знайти по чіпу. Собаку Бусю на чіпування привела Ольга. Розповідає, її сестра знайшла тварину на смітнику і забрала додому. Це повинен зробити кожен, хто має собаку. Якщо щось трапиться, ми завжди зможемо її знайти. Почіпірована собака є в базі даних. Лікарка ветеринарної медицини Світлана каже, введення чіпу для тварин – безболісна процедура. Чіп – це свого роду паспорт для собачки чи котика. Він являє собою капсулку з біосумісного матеріалу. В капсулі є мікрочіп, він розміром з рисинку. Він не випромінює хвиль, і тому він безпечний для тваринки. Кожен чіп має 15 знаків. І оці 15 знаків реєструються на сьогоднішній день в системі Animal ID. Директорка комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Купінець каже, сподівається, у цьому році запрацює єдиний державний реєстр тварин. І коли відкриється державний єдиний реєстр тваринок, то якщо хтось знайде, звернувшись до ветеринарної клініки або тварина потрапить до нас на підприємство, ми зможемо одразу вийти на власника тварини і зв'язатися безпосередньо. Чіпувати тварину можна за попереднім записом, каже Олександра Купінець. У вересні в Миколаєві обрізали понад 100 дерев біля мереж вздовж 1000 кілометрів, зазначає майстер-енергетик комунального підприємства «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва» Станіслав Халай. Місцевий житель Сергій розповідає, коли гуляє містом, помічає необрізані дерева, що нависають над дротами. Думаю, що треба за деревами слідкувати, особливо в цей час, коли є можливість пошкодити лінії, а людей зараз мало. Щоб все це ремонтувати, тим більш професіоналом. Тому потрібно кошти на це спрямовувати. Начальниця відділу Державного екологічного нагляду природно-заповідного фонду та рослинного світу Миколаївської області Інна Кривко зазначає, санітарну обрізку дерев можна проводити протягом всього року. Є три види обрізки. Це санітарна обрізка, коли обрізаються сухі аварійні гілки. Є формувальна обрізка, тобто задається форма певна деревам, і омолоджувальна обрізка. Проводиться для старих дерев, де є всихаюча вершина та ріст пагонів припинився. У відповіді на інформаційний запит кореспондентам Суспільного директор комунального підприємства «Миколаївські парки» Дмитро Чучмай зазначив, графіки робіт з обрізки дерев у Миколаєві складаються щомісяця. Роботи з обрізки дерев у Миколаєві проводяться згідно пріоритету. В першу чергу в місцях масового скупчення людей – парки, сквери, зелені зони. В другу чергу – по магістральним вулицям міста державного та місцевого значення. В третю чергу – за зверненнями громадян. Крім того, слід зазначити, що фахівцями підприємства проводяться постійні обстеження об'єктів зелених насаджень з метою виявлення сухих гілок та в разі їх виявлення обрізання таких гілок проводяться силами комунального підприємства «Миколаївські парки» протягом всього року. Майстер-енергетик комунального підприємства «Госпрозрахункова дільниця механізації будівництва» Станіслав Халай розповідає, їх підприємство організовує часткову обрізку дерев, які заважають зовнішній системі освітлення. Проблеми, які виникають під час експлуатації, це, по-перше, стихійні явища, як то нещодавно був буревій, і частину мереж міста, в тому числі і нашої мережі, було пошкоджено падаючими деревами та гілками. Для того, щоб запобігти цій проблемі, ми проводимо профілактичну обрізку дерев у охоронній зоні наших мереж. Протягом вересня у місті обрізали 187 дерев біля мереж вздовж 1000 кілометрів, розповів Станіслав Халай.
На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах. Суспільне, Миколаїв.